природа – це єдина книга, зміст якої однаково значущий на всіх сторінках. Її можна перечитувати багато разів з цікавістю та захопленням. І саме у ній можна шукати та знаходити позитив. Головне – хотіти і вміти вкотре здивуватися побаченому. Природа створила багато дивовижних рослин. Є такі, які вражають своєю красою. Є рослини, які радують вас витонченістю форм. А є такі, на які поглянеш і вже ніколи не зможеш забути. Ще давньоримський вчений Пліній Старший у своїй природничій історії вказував на те, що жреці-друїди золотими серпами з верхівок дубів зрізали цю рослину і після освячення роздавали народу, як панацею, універсальні ліки. Навіть назви ця рослина має дивні. Ялиновий барвінок, золота гілка дерева життя, відьмина мітла, пташиний клей. Але наукова її назва – омела біла. Спокійно погойдується верховіття дерев. На узліссях високий квітучий травостій, приємно в спеку враз опинитися під кронами вікових дерев, вдихаючи їхню свіжість. Це розкішне смарагдове царство знаходиться у Великобобрицькому лісництві Краснопільського району. Росте тут неймовірна кількість різноманітних вічно-зелених декоративних та лікарських рослин. Для когось вони улюблені через їхню красу, а комусь до вподоби їхні цілющі властивості. Омела біла. Це вічно-зелений напівпаразит, який живе на багатьох деревах. Чому напівпаразит? Тому що, на відміну від того ж Петрового Христа, омела не втратила здатність до фотосинтезу. Омела має зелені або зеленуваті жовті листки, в залежності від місця і дерева, на якому зростає. Паразитує вона на більшості листяних рослин, а от на хвойних побачити її – велика рідкість. При великому розмноженні омела може завдати дуже серйозної шкоди господарству. Тож, коли її занадто багато – це ознака занедбаності. Дерев'янисті гілки омели довжиною до 1 метра утворюють кулястий кущ, листки якого залишаються незмінними і на зиму. Як розмножується омела? Якщо раптом вам все ж таки захочеться бачити її у себе на ділянці, у жовтні місяці візьміть кілька ягідок стиглої омели. Зробіть у верхівковій частині крони кілька надрізів, закріпіть там ягоди за допомогою садового матеріалу, який пропускає воду. І невдовзі вас порадує або золота гілка дерева життя, або надзвичайно засмутить відьмина мітла, яка нагадає вам про обережність поводження з усіми природніми рослинами. Розмножується омела за допомогою насіння, яке має клейку речовину, і пташки, коли скльовують його, очищаючи свої дзьоби об стовбур іншого дерева, таким чином розмножують омелу. При цьому вона утворює корінці присоски гаусторії, які проникають у стовбур дерева, і таким чином з'являється нова рослина. Омела з великим задоволенням росте на тополях, вербах, осиках, березах, ясенах. Рідко її можна побачити на дубі, ще рідше на хвойних породах. Але якщо боротися з омелою, то обрізати її слід набагато нижче того місця, де вона росте. Інакше гаусторії, поширені по всьому дереву, викличуть появу нової рослини. Існує понад 70 видів омели, але цілющою вважається саме омела біла. З давніх давен, ще за часів відомого Парацельса, омела використовувалася як засіб для лікування чорної хвороби епілепсії. Вона була занесена до Державної фармакопеї СРСР. І зараз є країни, які використовують омелу у наукових цілях. Вона виявляє кровоспину, в'яжучу заспокійливу дію. Препарати з омели рекомендовані людям похилого віку як загальнозміщуючий засіб. Омела – надзвичайна лікарська рослина, хоча її властивості ще не зовсім вивчені. Але
слід пам'ятати про те, що омела – рослина отруйна, і при тривалому вживанні може викликати значну шкоду для організму. Тож слова Парацельса «все є отрута і все є ліки» визначається лише дозою, слід пам'ятати всім. Отже, при використанні будь-якої лікарської рослини обов'язково порадьтеся з лікарем. І з давніх-давніх часів, завдяки своїм унікальним властивостям, омела використовувалася у народній магії. Про неї складено багато переказів. Вона дуже відома у тих країнах, де росте у природі. У нас же омела, зібрана у ці дні на Івана Купала, вважалася надзвичайно сильним засобом. Особливо, якщо її зрізали з верхівок дуба. Бо за славянськими повір'ями вона і з'явилася після удару блискавки у це дерево. А якщо знахарі збирали омелу під час літнього або зимового сонцестояння, така омела, мало того, що була своєрідним символом життя і смерті, то набувала малої властивості, які використовували знахарі при лікуванні людей. З лікувальною метою омелу використовували ще древні греки та римляни. Омелу не дарма звуть пташиним клеєм. Адже до тих пір, поки його не почали робити з каніфолії рослинного масла, використовували ягоди омели. Для цього зібрані у жовтні місяці стиглі ягоди клали в горщик, заливали водою і варили на помірному вогні до тих пір, поки маса загустала. Потім її проціджували від насіння і у таку білу кашу додавали на пів літру маси одну столову ложку рослинної олії. Потім за допомогою спеціальних паличок розміщували на деревах, де бажали ловити пташок, і тоненькими прутками витягували такі своєрідні нитки, розвішуючи їх на гілках. Дрібні пташки ловилися дуже часто. Але слід розуміти, що при використанні пташиного клею всі комахи, які мешкають у тому регіоні, будуть у вашій власності. Однак все добре в міру. Поряд з корисними властивостями, ураження дерев омелою знижує їх довговічність, а ландшафти втрачають декоративність. Кожна рослина за своєю природою – міцне створіння. Але чим ближче вона до людини, тим більше опіки і турботи вимагає. Навіть на перший погляд невибаглива бузина потребує неабиякого догляду. Розмножується бузина за допомогою насіння, живців і відводків. Насіння збирають у жовтні місяці і висівають на глибину 2 см. Сходить бузина непогано, і вже наприкінці наступного сезону ви можете отримати рослини 20-30 см висоти. Якщо ж розмножувати бузину шляхом живцювання, відрізають живець, щоб було 2 або 3 міжвузлі. Закладають у парники. Перед закладкою обов'язково обробляють стимулятором росту. Але ж найкращий спосіб розмножувати цю рослину – це за допомогою відводків. Зарані готують борозинку і вкладаю туди молоду гілку бузини. Потім, коли вона укоріниться наступного року, її відокремлюють від материнського дерева. При посадці бузини, а бузина любить ґрунти, слід змішати одну частину торфу, одну частину піску і дві частини дернової землі. Отаку суміш і посадіть бузину. Слідкуйте за тим, щоб коренева шейка була на рівні з землею. А якщо хочеться бачити плоди бузини якомога швидше, обов'язково сидіть її на відкритому місці. Бузина – красива, тіньовитривала рослина. З неї можна отримати прекрасну живу огорожу. Крім того… Бузина є своєрідним індикатором родючості ґрунту. Там, де росте бузина, ґрунт має великий вміст азотних речовин. Крім декоративного виду, і чорна, і червона бузина приносять ще і користь. Бузини є одна властивість, надзвичайно відома властивість. Це унікальне фітонцидне дерево. Ще вчений Болотов помітив, якщо комора була обсаджена бузиною червоною, там ніколи не буде гризунів. А Мічурин для боротьби з агросовим п'ядуном радив у кущ агроса втикати гілку бузини чорної. Крім того, це
допомагає для боротьби із чорносмородиновим кліщем. Плоди ягоди бузини червоної не їстівні. Їх людині їсти не можна. До речі, і листя, і квіти бузини мають досить специфічний запах. А у листках міститься глюкозид цимбунігрин, який, розлагаючись, утворює сильну отруту, синильну кислоту, яка руйнується лише під впливом високих температур. Перезабули люди цю рослину. Просто проходять і забувають про один із найунікальніших чагарників, які носить ім'я бузина. Але ще зовсім недавно вона користувалася колосальною популярністю серед народу. Це лікарська, фітонцидна, харчова, інсектицидна і фарбувальна рослина. Рід бузина налічує більш ніж 25 видів. У нас росте чорна, червона і трав'яниста бузина. Бузина чорна – це чагарник 4-8-метрової висоти. Молоді пагони зелені, старі мають сіро-буре забарвлення. Квіти зібрані у велику волоть, плоди дозрівають восени. Бузина – унікальна рослина. По своїм лікарським властивостям знайти їй щось подібне дуже важко. Особливим попитом користувався цвіт бузини. Його використовували як прекрасний засіб від простуди. Ним полоскали горло при ангіні, промивали очі при запаленнях. Навіть в'їдливі німці казали, що перед бузиною можна і капелюха зняти. Висушені квіти бузини додавали у тісто, воно набувало запах мигдалю. А якщо такі квіточки додавати до вина під час бродіння, воно набувало смаку і запаху мигдалю. Ще донедавна селяни домотканне полотно фарбували у сік з ягід бузини для отримання зеленого кольору. А при певній обробці з ягід бузини можна було робити чорнило, яке дуже довго зберігалося. Коли людина погано спала, під подушку клали ягоди бузини. А якщо потрібно було заспокоїтись, прийняти якесь виважене рішення, з бузини робили сопілки. Їх звуки вважались такими, які допомагають людині настроїтись на правильний лад. Ось такі вони дивні рослини. Навіть ті, котрі часто вважаємо бур'янами, то ціла комора ліків. І не всі знають, що ті ж бур'яни можуть вилікувати від тяжких недугів і придати сили та здоров'я.